В руках людей плакати «Ні мафам перед будинком Живова-26», як і гаражі в центрі міста, «Руки геть від зелених насаджень», «Дайте спокій території будинку Живова-26» та «Надал і Бесага припиніть нищити Тернопіль». Один з жителів будинку на Живовій-26, Степан Кулеба, розповідає, чому вийшли на акцію. Ми, мешканці будинку, протестуємо проти забудови перед нашим будинком вирубки зеленої зони, яка відгороджує наш будинок від заправки. По суті, прибудинкової території, як такої, у нас теж не є багато, і ця діляночка, як вважається, прибудинковою територією, ми її так вважали. Її можна зробити краще як сквер, зробити легенями міст нашого мікрорайону, а не забудовувати там, віддавати безоплатно людям під гаражі, які потім будуть забудовувати там будь-які торгові точки ставити. До акції долучився тернополянин Сергій Цвик. Живу у цьому будинку по вулиці Живова, 26 з 1988 року. Разом з батьками ми насаджували оці кущі, дерева, які зараз вже виросли і роблять такий бар'єр між нашим будинком і вулицею Живова та автозаправною станцією. Тому вважаємо, що цей невеличкий зелений куточок просто ганебно. Міська влада з порушенням процедури прийняття рішення хоче у нас відібрати. Ми цього не допустимо і будемо приймати, скажімо, якщо це рішення не відмінять, більш радикальні дії. Сьогодні це наша перша акція. Рішення про надання в безоплатне користування 12 ділянок на вулиці Живовій, 26 прийняли на 35-й сесії 7-го скликання 6 червня цього року. За проголосували 34 депутати. Степан Кулеба виступив перед депутатами і попросив відмінити рішення. Я знаю, дивився, що одна, по-моєму, не скажу зараз, власниця цієї ділянки, виділена під гаражі, вже переоформляє землю під іншу цільове призначення. Повірте, я так раз сподіваюся, всі присутні тут можна гарантувати, що якщо це є зелена зона, там дерева, ніхто там нічого робити, що вона не переоформляє. Добре, то сьогодні ми подали заяву. Дуже добре, залишайте її, ми сподіваємо. Добре, дякую. Також на сесії до депутатів звернулася жителька будинку на вулиці Слівінській, 11, Жанна Кійко. Жінка попросила розірвати договір оренди міської ради з підприємством «Тернопільбуд» щодо ділянки навпроти магазину «Прогрес» у Тернополі. Звертаю Сергію Віталійовичу з проханням відмінити, розірвати договір оренди та заборонити підготовку проектної документації для ведення будівельних робіт для цієї ділянки. Не навіть кадастровий номер, ми вже це все питання вивчали. Звертаємося до вас з проханням прислухатися до думки громади. Будь ласка, це для нас дуже важливо, тому що можливо в місті залишок так багато таких зелених зон. Я вам обіцяю, що ніякого будівництва не буде без погодження. Це обіцяю гарантую при всіх присутніх, будь ласка, вас інформацію. Нагадаю, 29 липня цього року мешканці будинків на вулицях, прилеглих до зеленої зони, між вулицями Слівенська, Монастирського та Малишка, вийшли на акцію протесту. Тоді один з організаторів акції, Олександр Фільв, розповів нашим журналістам, що 60 сотих території, відведеної для скверу, хочуть забудувати. На наступний день генеральний директор товариства «Тернопільбуд» Василій Лило телефоном нам повідомив, що будівельна компанія 10 років сплачує за оренду цієї земельної ділянки і що до кінця 2019 року будівництва на цій території не планує. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.